Заворушення у Слов'янську. Група невідомих чоловіків заблокувала автомобіль, у якому перевозили підсудного та намагалися його звільнити. За такою легендою, слов'янські правоохоронці сьогодні провели навчальну спецоперацію. Як то відбувалося, дивіться далі. Це відео нашому телеканалу надали співробітники слов'янської поліції. На ньому, за легендою, під час розгляду судової справи група людей хоче звільнити підсудного. Спочатку намагаються домовитися з заколотниками. До вас можуть застосовуватися адміністративна кримінальна відповідальність. Якщо адміністративна відповідальність... По тому, як домовитися не вдається. Починають діяти спецпризначенці. Заколотників оточують та розводять у різні боки. Конфлікт вичерпано. Заколотників затримують та відвозять до відділу поліції. Під час спецоперації ніхто не травмувався. Роль заколотників грали поліціянти. У навчаннях брали участь керівники управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції, увесь особовий склад Слов'янського відділу, управління патрульної поліції Слов'янська та Краматорська та нацгвардійці військової частини 30-35. Усього понад 100 людей. Всі навчальні питання ми відпрацювали, всі ті недоліки, які, а також всі недоліки, які були під час навчань, ми оперативно розібрали і всі врахували помилки для того, щоб налагодити взаємодію з силовими підрозділами Національної гвардії України і Національної поліції. Нагадаємо, організація масових заворушень карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини в деталях. На ЮА Донбас.